Росія активно намагається дестабілізувати ситуацію всередині України, засилаючи розвідувально-диверсійні групи. Про це сказав президент Петро Порошенко на підсумковій колегії Служби безпеки України. За словами Порошенка, цього року знешкоджено 20 диверсійних груп. Готували їх Ростовській, Білгородській та інших областях Росії. Також СБУ запобігла більш як 200 терактів. Це терористичні атаки, які були зупинені в Києві, Харкові, Запоріжжі, Одесі, Дніпропетровську, Львові та інших містах України. Припинено діяльність понад 70 екстремістських та радикальних угрупувань. Підготовлені більшість з них було також російськими спецслужбами.